Матч із «Енергією» став дебютним у складі «Урагану» для трьох бразильців – Роніньо, Негао та Додо. Латиноамериканці вийшли у другому квартеті іван-франківців. Вони вже акліматизувалися, але бразильцям ще потрібно працювати над собою. Саме бразильці забили єдиний гол у ворота Володимира Кардаша. На 18-й хвилині із пасу Роніньо відзначився Негао. А відкрив рахунок у матчі на 4-й хвилині – Ільдар Макаєв. Перший тайм так і завершився за нічийного рахунку – 1-1. Після перерви влучнішими були господарі. Перемогу зелено-білим принесли влучні удари Сергія Якуніна, Максима Павленка та Сергія Чепурнюка. Не допоміг «Урагану» навіть вихід 5-го польового гравця. Вважаю, ми були сильнішими завдяки кращій мотивації, бажанню та самовіддачі на полі. Кращим гравцем матчу у складі «Енергії» було визнано Володимира Кардаша, а у складі «Урагану» – поляка Павла Будняка.